Безплатний одяг та взуття для хмельничан. Як і де отримати? 3 місяці після першої родинної трансплантації. Як почувають себе після операції реципієнт і донор? З Краматорська у Хмельницький. Як артист ансамблю пісні і танцю влаштував своє життя в обласному центрі? У боях за територіальну цілісність України загинув Руслан Холявко, 1981 року народження, житель СМТ Нова Ушиця. Воїн загинув 11 лютого під час мінометного обстрілу у Краматорському районі Донецької області. Про це повідомив голова Кам'янець-Подільської районної ради Михайло Сімашкевич. Руслан навчався у Новоушицькій школі номер 1, служив у десантних військах. У 2014 році пішов у добровольчий батальйон «Донбас», потім служив у Національній гвардії України, був учасником АТО. Проходив військову службу за контрактом у прикордонній службі. На Донеччині, боронячи Україну, загинув пенсіонер органів внутрішніх справ Хмельниччини Анатолій Рудик. Чоловік був з Деражнянщини. Про це повідомили у прес-службі поліції Хмельницької області. За їхньою інформацією, Анатолій вступив до лав ЗСУ з перших днів повномасштабного вторгнення. Загинув чоловік на Донеччині. Про дату та час поховання бійців повідомлять додатково у громадах. Станом на 16 лютого від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 140 тисяч 460 російських військових. Противник втратив 3296 танків та 6517 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 2306 артилерійських систем, 466 реактивних систем залпового вогню та 239 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 298 літаків, 2012 безпілотних літальних апаратів та 287 гелікоптерів, 5167 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, спеціальної техніки 219. За 358 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 18 кораблів та катерів, збито 857 крилатих ракет. Світлана з Харкова, яка з весни минулого року живе з родиною в Хмельницькому, прийшла за речами до соціального магазину «Доброзахист». Розповіла, бувала тут і раніше. Зараз прийшла за дитячими речами, тобто дивлюсь сину, доньці, штани, спортивні, кофти, ну, тобто одяг, в принципі, мені подобається, і взуття тут. Для українців, які вимушено залишили свої домівки і переїхали до Хмельницького на початку повномасштабного російського вторгнення і відкрили соціальний магазин, розповіла працівниця закладу волонтерка Людмила. От вони приходять, ми реєструємо, вони дають довідку переселенця. Відвідувачі магазину можуть підібрати тут не лише одяг і взуття, а й, до прикладу, засоби гігієни. Дитяче харчування є, памперси є, іграшки. Такі, щоб це для маленьких дітей, постарше, там у нас вже більшечки діти, вон там є зовсім для маленьких, дівчаткам окремо, хлопчикам окремо, тут полочки для зовсім маленьких дітей. За словами волонтерки Ольги, з 11 лютого цього року безкоштовно придбати речі. В соціальному магазині можуть жителі Хмельницької тергромади з малим доходом, пенсіонери і всі, хто потребує такої допомоги. На вході вони мають зареєструватися. Вибирайте, які вам подобаються. Уперше прийшла до Доброзахисту багатодітна мама Тетяна з обласного центру. Чоловік помер рік назад, а сама виховую 6 дітей, 2 з яких особливих. Тому допомога речами – це дуже актуально для нас. Я вибрала багато речей для своїх дітей, дуже гарні, новенькі, чистенькі, тобто що діти зможуть ходити. Речі в соцмагазині підлягають поверненню, розповіла волонтерка Ольга. Ми так даємо, що вони беруть, не підійшло, вони знову приносять, беруть щось друге. Відвідувачі магазину, які мають змогу і бажання, можуть долучитися до збору коштів на потреби українських воїнів, розповіла волонтерка Людмила. Це збираємо на автомобіль. ЗСУ. Ну, хто скільки просимо, звичайно. Хто 5 гривень, хто 50 положить. Ну, на якийсь гвинтик, на якесь колесо назбираємо.
Товар в магазині, за словами Людмили, оновлюється. Нині здебільшого за рахунок місцевих жителів. Кілька пакунків занесла до закладу Аліна з Дружківки Донецької області, яка восени приїхала з родиною до Хмельницького. Розповіла, робить це не вперше. У нас проста дитина, вона росте швидко. І я розумію, що на даний час може комусь ще знадобиться ці речі, тому що багато людей виїхали без нічого. І тому ми теж змогли принести те, що нам уже замали. Соціальний магазин «Доброзахист» розташований у Хмельницькому за адресою вулиця Січових Стрільців, 6. Працює він у вівторок, четвер і суботу з 11 до 14 години. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Як ви себе почуваєте? Чудово. На прийомі голови групи експертів з трансплантології Хмельницької області Олексія Підморняка, Любомир і Анатолій Раужі, батько та син. Анатолій розповідає, попри те, що добре почувається, продовжує приймати необхідні таблетки відповідно до графіка. Деякі противовірусні, протибактеріальні, а деякі підтримуючі для почки, щоб почка нормально працювала. Зараз я випав основні. Які я постійно контролюю. Анатолій Рауш розповідає, після оперативного втручання його життя покращилось. Раніше я не міг. Я майже не рухався. У мене ноги утікали. Два дні без діалізу було, і я вже ледве ходив. Тяжко було дихати. А зараз я дуже себе гарно почуваю. Працюю, ходжу на роботу. Батько Любомир Рауш, який віддав сину нирку, каже, після операції змінився раціон харчування. Так як Олексій Олексій сказав, просто треба підстраюватися вже до меншого. Там менше води вживати, менше всього солі. А так себе дуже хорошо почуваю. Змінила на краще. Переживання нема, стабілізація вже якась з'явилася. Наша сина спокійно. Операція з пересадки нирки відбулася 29 листопада минулого року, розповідає голова групи експертів з трансплантології Хмельницької області Олексій Підмурняк. Якщо зазвичай ми кажемо, що стан пацієнта задовільний і далі, в принципі, то в даній ситуації я розцінив би як стан пацієнта добрий. І батька, який став донором, і сина, який отримав нирку. На сьогоднішній день по тим аналізам, які ми бачимо, це здорові люди, вони потребують лише підтримуючої терапії. Це до цього треба звикнути. Про контроль за дотриманням прийому препаратів після операції Олексій Підворняк каже, він має бути пожиттєвим. Ці таблетки – це життя, тому принципово їх пити і контролювати концентрацію. Що стосується дієти, то є обмеження вживання солі. Тому що підйом артеріального тиску при надмірному вживанні солі, він негативно впливає на сам трансплантат. За словами Олексія Підморняка, наразі лікарі готують наступну пацієнтку до трансплантації. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Державні банки України надають позики за програмою «Є-оселя» строком на 20 років громадянам визначеного переліку професій, каже фахівець комунікацій одного з державних банків України Наталія Макаренко. За її словами, це нововведення діятиме до завершення в країні воєнного стану. Взяти кредит у банку на купівлю житла в воєнний час можуть не всі, розповідає Наталія Макаренко. За її словами, позику під 3% річних на 20 років можуть взяти люди визначених професій. Доступна ця іпотека для військовослужбовців за контрактом, захисників України, силовиків та членів їхніх сімей, а також медиків, педагогів, науковців, які працюють у державному та комунальному секторах. За цією програмою можна придбати житло з кредитуванням до 20 років. З листопада 2022 року, ближче до кінця місяця, такі кредити були оформлені і хмельничанами. Родини працівника МНС, військового та лікаря. Права позичальників, каже директорка Департаменту фінансової стабільності Національного банку України Первін Дедашова, законодавчо захищені навіть у разі втрати роботи, доходів чи самого житла під час війни. Для того, аби зменшити тиск на боржників, які втратили свої активи, доходи, майно, було розроблено закон, який звільняє боржників з іпотечними кредитами від необхідності сплати боргів в разі, якщо це майно було знищене або суттєво пошкоджене. Папа, папа, тіка, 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 раз, два.
Микита Ефімов – випускник Київського національного університету культури та мистецтв. Каже, війна змінила його життя. Він переїхав до Хмельницького з Краматорська з бабусею. Через місяць від початку повномасштабного вторгнення. Спочатку, да, звичайно, було дуже складно. Займався кожен день. І так я входив у форму вже до конкурсу, до того, як поступив сюди. І вже, ну, коли мене взяли, теж було дуже складно особисто от на дихалку так витримувати. Всі такі потужні номера, і ось це в основному. Ну і зараз теж це не останні, так би мовити, ну, мої сили. Треба ще удосконалюватись, треба, тому що трішки ще вибиваюся з колективу, але це буду, ну, напрацьовувати. Раз, два, три, чотири! Раз, два, три, чотири! Артист ансамблю Богдан Шелевей, котрий разом з Микитою винаймає житло, каже, більше зосередились на тому, що Микита хоче досягнути тут. Я йому можу підказати як під час роботи, так і вдома, коли він щось там забув, йому треба згадати, щоб побистріше вивчити якийсь рух, партію. Він може до мене зайти, спитатися, Богдан, як там той-то рух виконується. Я йому зразу вдома в коридорі прямо показую. В ансамблі пісні і танцю «Козаки Поділля» Микита Єфімов танцює з листопада. Родом хлопець Краматорська, розповідає головний балетмейстер ансамблю Сергій Качуринець. Каже, аби потрапити до колективу, танцюрист прийшов на конкурсний відбір. Подивився, що гарний, статурний хлопець, ось є задатки артиста. Він перед тим сказав, що в нього, ну, немає де проживати, і Хмельницька обласна філармонія надали якби такі кімнату, щоб він нас трошки пожив, війшов в форму артистичну, спортивну форму і пройшов конкурс. Ось. І так ми, він вже в нас позаймався місяць, ось і пройшов конкурс, і ми його прийняли на роботу, прийняли свою козацьку родину. Колектив «Козаки Поділля» дружній, каже Сергій Качуринець. Усі допомагали Микиті Єфімову на новому місці. Він же ж приїхав без речей, ті принесли там ковдру, той подушку, хтось там постільну білизну. Хлопці, які в нас є ж місцеві, винаймають квартиру, його забрали до себе. Почали показувати партії наші, ну, хореографічні номери. Людина хоче працювати, танцювати, як то кажуть, українське, і він знайшов себе в нашому колективі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.